Чи може зрада бути просто помилкою? Запитують мене жінки, яким зрадив чоловік, і говорять, що це просто помилка, це ніяка не зрада, нічого страшного. Так от, жінки, скажіть своїм чоловікам, що помилка – це та зустріч, де ви зустрілися з ним, і ваша надія на те, що стосунки будуть щасливими. Тому що помилка – це ситуативна випадковість, а зрада – це запланована дія, коли в голові була певна думка, можливо, там щось чоловіка не влаштовувало, він про це жінці не сказав, вирішив, думав, з ким це зробити, як це зробити, спланував все, а тепер розуміє, що він хоче повернутися до жінки, але як це зробити, примиритись дуже складно. Чому? Тому що жінки, натури емоційні, їм потрібно це пояснити не з точки зору матеріального, мало того, що треба про все розказати, відповісти на всі питання, ще треба емоційно довести жінці, що ви кохаєте тільки її, що це дійсно якась така непорозумілість, що це він винний. Не знімайте з себе провину, а саме головне, емоційно докажіть, що ви її дійсно дуже сильно кохаєте, поважаєте і ніколи без цього не зробите. Не зробите їй боляче. Ваша ЛП.